У мікрорайоні Варварівка зафіксований масовий замор риби. Зокрема, межа Південно-Бузького моста берег річки Суцільно всипаний мертвим бичком. Екологи кажуть, що по кожному такому випадку зазвичай проводять дослідження, але в літній період це відбувається із давно відомих причин. Це так званий замор риби, спричинений потраплянням до акваторії миколаївських річок великої кількості нечистот, органічних сполук, а також через цвітіння синьо-зелених водоростей. Явище називається цвітіння води, і після цвітіння води організми ці розмножуються у величезній кількості, рано чи пізно гинуть, потрапляють на дно, гниють. І це приводить до повного безкиснення дна, тобто спалюється весь наявний кисень і все живе задихається. Крім того, ситуацію погіршує висока температура повітря, а відповідно й води, та безвітряна погода. Через брак кисню, розчиненого у воді, в природних шарах він може доходити до нуля. Бичок мешкає ближче до дна, тому в подібних ситуаціях саме цей різновид риби найбільш вразливий. Ці замори повторюються. Ми маємо майже щорічні ці явища для наших причорноморських лиманів, для річок, для ставків. Це досить звичайне і поширене явище. Фахівці рибоохорони провели виміри і дійшли висновку, що загинуло більше 44 тисяч особин бичка. Масова загибель риби відбулась на річці Південний Буг на відрізку берегової лінії довжиною в 1 кілометр. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.